Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії Belauto, модель BOL0703S. Фара направлена дальнього світла, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті є металеве кріплення з фіксуючими болтами. Також ось таке металеве кріплення, гарантійний талон і сама фара. Фара повністю в металевому корпусі. Скло у нас з пластику. Є пасивна система охолодження у вигляді кулера, як ми бачимо. Розміри фари: довжина 9 см, глибина 65 мм і висота разом з кріпленням. Ось так воно буде. 11, майже 11 см. Під'єднується наживлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів. Потужність фари становить 18 Вт, 6 світлодіодів по 3 Вт кожний. Фара герметично захищена. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара. Бачимо яскраву пляму по центру. Це у нас направлене дальне світло. Кольорна температура 6000 Кельвін. Білий світловий потік. Потужність, нагадаю, 18 Вт.